Олександр Ірванець презентував у Острозькій академії нову книгу «Найвищі будинки, найглибші могили». Друком вийшли 4 п'єси польського драматурга Януша Гловацького у перекладі Олександра Ірванця. 17 вересня студенти Острозької академії мали змогу послухати уривки п'єс, які ставлять на Бродвеї, з уст іменитого перекладача. У них кадилак найновішої моделі, інкрустований діамантами. Принц, та ти що, не треба? Їх же покрадуть, повиколупують. Попелюшка, нічого не вийде. Ті діаманти, по-перше, застраховані, а по-друге, вони так вставлені, що їх не вийняти. А як почнеш ламати, то вмикається сирена і б'ється електрика. Першу п'єсу я переклав взагалі лише для театру, без надії на публікацію. Це була четверта сестра, яка, я вже казав, успішно йде в Молодому театрі. Ну, але десь підсвідомо я знав, що ця книжка колись вийде. Ну, бо насправді десь уже, мабуть, четверта сестра, найдавніший мій переклад, то, мабуть, уже років 10, як перекладена. Книг Ірванець привіз обмаль. Лише п'ятеро стали щасливими власниками новинки. Книжок була обмежена кількість. Ось я вирішила купити, тому що я могла б себе назвати книжним гурманом. У Януша Гловацького всього 6 п'єс. 2 поки недоступні для українського читача. Та, як обіцяє перекладач, скоро і вони заговорять українською. Людмила Панасюк, Андрій Малюський, інформаційна служба Острозької академії.